12:01 дня. Вінницький напрямок. На блокпосту встановили намет ДНСники. Чекають наметиків та поліції. Патрульні кажуть, до блокпосту стосунку не мають. 12:40. Житомирський напрямок. Блокпост повністю не сформований. 15:00. Вінницький напрямок. Працівники муніципальної дружини разом з патрульною поліцією проводять роз'яснювальну роботу з водіями, каже інспектор муніципальної дружини Василь Лебідь. Наші обов'язки входять спілкування з водіями, з'ясування обставин, з якою метою водії направляються в наше місто Хмельницьке. Також виявляємо ознаки за допомогою дистанційного градусника, наявність температури. Присутні медики вимірюють температуру тіла пасажирам автівок та відпускають в разі відсутності симптомів захворювання, каже медсестра сімейної медицини Олеся Карун. Якщо є підвищення температури, ми записуємо цих людей на список, потім передається в центр по місцю проживання і їх спостерігають сімейні лікарі. Пропускаємо, але вони зобов'язані звернутися до свого сімейного лікаря і на самоізоляцію. На блокпостах зупиняють переважно ті транспортні засоби, які зареєстровані в інших областях, каже рядовий патрульної поліції Ярослав Бевза. Перевіряють документи та температуру тіла. Загалом навколо міста встановлено 4 цілодобові блокпости. Було прийнято рішення про те, щоб обмежити рух транспортних засобів, які здійснюють рух в місто Хмельницький. Це в напрямку сюди, як на Стару Костянтинів, на Тернопільську трасу, на Чернівецьку, а також на Вінницьку. Ми зупиняємо транспортні засоби згідно статті 35 пункту 7 Закону України про національну поліцію. Санітарні блокпости створюють тому, що причиною масового розповсюдження вірусу в місті можуть стати приїжджі, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. Леся Боровець, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.